Привіт всім! Я сьогодні буду знімати відео, як пожарити ковбасу з яйком. Так що всі приготовтесь, бо це буде дуже страшно. Беремо ножниці. Ножниці нам треба взагалі-то. Для того, щоб їх поставити на місці, щоб вони нам не мішали. Тут лазанья. Що хто хоче, може з'їсти. Я не хочу. Що нам треба, щоб пожарити ковбасу з яйком? Сковородка. Берем сковородку. Є сковородка на блині, не беречи. Вона з якоюсь олією. Тут мені асистент підказує, що сковородка є на цьому, на плитці. А це будеш яйко жарити не на олії? А це олія тут? Так. Ну, добре. У нас вже є готова сковородка з олією. Бачите? Так. Значить, ставимо її сюди. І беремо що? Звісно ж, колбасню. Шукаємо колбасу. Вона у нас в холодильнику. Все випадає. Якщо з холодильника все випадає, можна примотати скотчем. Бо це надійно буде. Так, ось така у нас колбаса. Я не знаю, чи у вас є така колбаса. Написано Дулано. Дулано. Боквурштен. Сосисес фюмерес. Сосис фюмерес. Отак. Беремо і беремо дощечку. Дощечку. А що я її не бачу? Дошки у нас нема. Якщо нема ножа, відкушуємо цей кончик і швиряємо його сюди. Дошка в шуфляді. Який шуфляді? Тут? Тут? Ладно, ладно. Так, беремо ножа. Ну, і як я різав минулого відео, нарізаємо такі кусочки. Тут ще є шкірка, але я її чистити не буду. І так сожру. Яка різниця? За шкіркою навіть смачніше. Главное быстро. Там же подливать то, что он в духовке, я не знаю. Кайф, не режется. Что-то на какие стороны. Не, погрелось. Такие у нас хлебцы продаются. В середине с маслом и с чесноком. До речи, дуже смачные. А хто це буде їсти? Так, одну сосиску ми порізали, беремо другу, бо дві буде замало. Це відкусуємо, це теж. І, опять же, все такими кавальчиками. Зараз я вас поставлю трошки ближче, щоб ви все бачили, що я тут витворяю. Чекаємо, тут все-таки стакани всякі. О, так о.
такими тоненькими кусочками. Тендітними. Отак. Так. Можна косими, можна кривими, можна кривобокими. Головне, останній кусок, коли ріжете, не відрізати кусок пальця, бо це буде, звісно, не дуже приємно, якщо пальці будуть фіялькові. Такого. Так, тепер цю всю смесь, тобто ці всі кавальчики, нам треба пожарити. Беремо сковородку. Включити треба газ. Включаємо газ. Так. І нагріваємо сковородку до 125 градусів. Іменно 125. Якщо більше, тоді воно буде несмачно. Якщо менше, тоді взагалі можна виригати. Так, оце все. Поки навалюємо сковородку. Вивалюємо. І чекаємо до 125 градусів. Бо ковбаса починається жарити іменно при такій температурі. Ну так. Ті всі кусочки. Треба гарненько розставити всі. Я... Це можна сюди шльопнути. Сюди. Це сюди. Ми потім перевернемо це все. Оце головне. Це тільки може бути такою стороною. Інакше не вийде. Ну нічого, ми їх потім перевернемо. Все видно? Так, і потім, коли це все пожариться, ми беремо спочатку нам треба знайти яйця. Це не так-то просто, якщо ти не знаєш кухні. А? Це є твій? Наші. Натуральний продукт. А чи ти з какашками ще? І з пір'ями? От, це теж. Знаєш, ну? Зараз ми це все пожаримо. Какашки особливо додають такого специфічного смаку. Ну, дуже такий... Якщо пір'я падає на таку на кофту, це дуже гарний признак, що воно вийде все. Буде дуже смачно. Курятиною пахне. Чуєте, як шкварчить? Коли воно так починає шкварчати, це означає, що у нас температура дійшла до 125 градусів. Поки у нас колбаса жариться, ми беремо ложку, шукаємо ложку чисто. І з цього банячка їмо борщ. Дуже смачний борщ. Взагалі, бараболька і фасолька. Дуже вкусно. Тут оце все є. Дрочче. А борщ ти сніг? Да? Тоже зів? Не, там ще було.
Порию трошки. Порити. Масить це далеко? Та не давала ні. Ні, ну да. Смотря що і куди. Мислю, що і куди. Що такое? Якщо, якщо комусь смачно, то борщ можна погріти. А мені смачно, холодний, так що я можу і холодний місто. Яка різниця. Колбасу ставимо в холодильник, якщо нам не треба бути. Запах пишу. Це означає, що колбасу треба намішати. Вона трошки починає горіти. Якщо колбаса починає горіти, це означає, що треба хрестити. І це дуже погана прикмета. А щоб цього не було, що нам треба зробити? Долити масло. Подсолнечного. Вот так. Шмякнути трошки. О, да. О. И он сразу начинает больше шкварчати. Можно трошки підкрутити вогонь. Борщ у нас закипає. Так. Ми його помішаємо. Борщ треба до кип'ятку. Це так, по-божески. Ну, це трошки. Ти нам поможеш колбасу зараз? Ні. А? Вале? Вале. Возможно. Так. Бачиш, Ерік, у нас такого колбаса виходить. Це золотиста. Давай я покажу через зрителям. Так, борщ вже закипає, так що ми його виключаємо. Що буде це борщ? Ні, я не буду борщ. Кому це? Я кип'ятки та кип'ятку не їм. А кому це тобі борщ? Мамі. О, так, колбаса у нас підходить. Ця сторона у нас пожарилась, так що тепер, що нам треба? Звісно ж, вибити туди яйко. Ну, я думаю, 3 яйка хватить. Іменно вибираємо ці яйка, які з какашками, тому що вони самі смачні. Якщо яйку без какашки, це означає, що ужин не удався. Це все тут трахаємо. І перемішуємо. Звісно ж, треба посолити. Для цього треба знайти сіль. Налити в тарілку. Борщ наливаю в тарілку. Секундочку, бо мені посолити, інакше не вийде. Посолимо. І наливаємо борщ в тарілку. Головне, щоб пальці не пошпарити. Щоб не валити все. Не вивалюється. Це нічого страшного. Ложку. Пойдет. И сюда эту рыбку на цей хліб. Нашла? На хліб. Тарілку. Що нам можна то? Накрашиться. Быстро, бо у нас тут яйко горить. Що ж такое?
А, вижу. А ничего страшного. Вообще эти деревянные ложки у меня бед. Я маленько, ничего, я наверное не пошу. Я знаю. Все перевертаємо. Ко. Ко. Щось замало є. Це ще одне. Так. І так сюди. Посолити. І перемішати. Ось так. Привіт, пупсик. Бачиш, я дуже п'яний подалий. То газ можна виключити. Воно вже дойде. Якщо навіть яйко такими сопляве, то це наоборот смачно. Мені таке подобається. Я не знаю, кому подобається. Мені більше подобається сопляве. І потім це все видрискуємо в тарілку. Так. Плюхаємо в тарілку. Воно гаряче. Смачно. І миємо руки. Тому що яйка з руками, яйка на руках, це не дуже приємно. Ці всі шкурки нам треба звідти забрати. Ось туди. Ось так. Все. Зараз будемо приступати до дегустації. Вкусно? Пахне вкусно, а на смак не знаю. Розгребем. Щоб дуже страшно було після того. Кстати, попробуємо. Та воно ж не лізе. Та що ж таке? Та ліз вже ж, ну. Фух, залізло. Ножика треба помити. Бо по голові схватимо чимось тяжким. Ой, гарненько. І назад. Це теж можна обрати. Так. Я люблю яйко з кетчупом. Так, кетчуп. Вип'ємо поле. І що? Нічого. Так. Коротше, такі в нас колбаски. Дрискаємо сюди кетчупу. Дуже мало. Зараз ми його трошки відкриємо. Остатки вилежим. І викидаємо банку, куди попало. Тепер пробуємо нашу колбасу. Просто обалденно и вкусно, дуже классно. Якщо до вас можуть прийти гості, і ви вам нічого не знаєте, що приготувати, колбаса з яйцем якраз самий раз. Никогда не испортили праздника. Окей, кусочки.
Ну, лучше брали колбасу, чтобы она была облиплена яйком. Так. Потом макаем в кетчуп. И запихаем ужало. Супер. Катюшка, хочешь попробовать? Я и пускал басой. Катя не хочет пробовать. Очень вкусно. Главное не пережарить. Если пережарить, то ничего не получится. Понятно, Катюшка? Антошка? Может, ты что-то хочешь пожарить нам? Чего ты хочешь? Что ты хочешь есть? Где у нас же открыто? Носочек взяла на воду. Носочек? Тебе не знаю. Ручи замок. Аппетитно. Так что, если кто-то очень голодный и хочет быстро что-то заварганить, колбаса с яйцом очень уместна. Уже. Супер. Главное макати в цей кетчуп. Что-то можно и с майонезом, так кому как нравится. Мне нравится с кетчупом. Я пробовал и с майонезом. Но с майонезом дуже жирный получается. Кетчуп как раз супер. Вот так вот. Вот это яйцо. Берем колбасу. Что? Ну, там чем на водичку. Чтобы на водичку налить? Тут у нас пришла Дианка. Она хочет червоную водичку. А червоная водичка, это означает сироп. Наливаем сироп. Наливаем. И наливаем простой воды. Вода. Вот и червоная водичка. Для пупсика. Ты будешь прямо с трубочки пить? Прямо с бутылки вот такой. А я кину не трогал. Это на два раза. Вот так. Две трубочки и пошло. А я хочу за два. Ты не хочешь два? Ну, ты же знаешь. А я не знаю, какой. А я какой? Белый. How many pin balls do you have?
so many answers. Okay, let's go. Good. Yes. What are you going to do? It's messy. What? Oh, yes. Такой.